маємо для вас можливість ексклюзивно поспілкуватися з головою правління НАК «Нафтогаз України» Олексій Чернишов на зв'язку з нашою студією. Вітаємо, пане Олексію, слава Україні! Героям слава! Ну що, ви кажете, що Україна пройде опалювальний сезон без якихось закупівель додаткового газу ззовні. Поділіться з нами переконаннями, що цей оптимізм – це не просто ваша віра в ваше в НАК «Нафтогаз», а це реалії, з якими ми входимо в цей сезон. Так, я маю всіх заспокоїти, це наші реалії. «Нафтогаз» вже накопичив достатній об'єм природнього газу. На сьогоднішній день у нас 15,7 мільярдів кубометрів в підземних сховищах. Цього абсолютно достатньо для того, щоб пройти цю зиму. Більш того, це більше планового об'єму, який був запланований урядом України. Нагадаю, ця цифра складає 14,7 мільярдів кубометрів. Тому Україна продовжує збільшувати власний видобуток. Я ще раз хотів би наголосити на тому, що цю зиму ми пройдемо за рахунок українського газу. І впевнений, така тенденція і надалі буде продовжуватися і в наступних сезонах для нашої держави. Я думаю, всі наші глядачі, після того, як ми заанонсували, що ви в нас в гостях, насторожилися і чекають на одне питання – вартість газу. Так, президент анонсував, що вартість не зміниться, принаймні не збільшиться, так? Що ви на те, чи можете підтвердити, і якщо от так і буде, та вартість залишається стабільною, наскільки це утруднює і є обтяжливо із точки зору фінансів саме для «Нафтогазу»? В першу чергу хочу підтвердити те, що вартість, ціна газу змінюватися не буде протягом цієї зими. Ціни стабільні, газу достатньо. Те, що стосується фінансового становища НАК «Нафтогаз», воно абсолютно стабільне. «Нафтогаз» вийшов з технічного дефолту, реструктуризував свої зобов'язання і впевнено дивиться в майбутнє. Безумовно, «Нафтогаз» залишається одним з основних платників податків в Україні. Ця тенденція буде продовжуватися. Ми забезпечуємо відповідні надходження для державного бюджету. І ще раз наголошую, ціни залишаються стабільними, ніяких підвищень не планується. А з якого часу, власне, можемо говорити про зростання тарифів? Бо розуміємо, що у всі часи тарифи завжди поступово, там раз на якийсь час, на кілька років чи місяців, зростали. Чи ви вже якісь такі прогнози робили? Я пропоную нам стабільно пройти цю зиму, яка наближається, і після того вже повернутися до цього питання. Я зі свого боку хотів би запропонувати вже почати використовувати термін «ціни» замість тарифів і поступово рухатися до цивілізованого ринку енергії і реформи ринку енергії, яка так необхідна Україні. Пане Олексію, повертаюся ще раз до запасів, бо наші глядачі теж запитують. Подивіться, в нас найбільші, скажімо, газосховища. Ми знали, що завжди в них зберігалися як наш газ, так і газ, який можна було купити таку послугу, зберігати газ в наших газосховищах. І люди кажуть, що чекайте, то нагромадили там газу, але це не український газ, там в тому числі є якийсь європейський газ, який зберігається. Ми що, будемо ним опалювати, якщо нам забракне, чи як? От про це запитують люди. В першу чергу хотів би пояснити, що в Україні є стратегічний актив – це наші підземні сховища газу. Ви абсолютно праві, це найбільші сховища в Європі. 31 мільярд кубометрів об'єм. Що це означає? Це означає, що в нас є можливість застосовувати частину цих сховищ для того, щоб там зберігався європейський газ, що надає нашим європейським партнерам комфорт з точки зору стабільності постачання протягом зими. Ми цю послугу запропонували традиційно, і в цьому році у нас є дуже позитивна новина. Нам вдалося забезпечити дуже велику кількість нерезидентів, які зберігають газ в українських підземних сховищах. Це довіра до України, це довіра до «Нафтогазу» і це стабільність постачання для європейських країн.
Ми, як «Нафтогаз», як Україна, не плануємо використовувати цей газ для власних потреб. Пане Олексію, ще одне запитання. Власне, теж люди не завжди розуміють, про що йдеться і куди кому платити. «Нафтогаз» отримав в управління облгази, які раніше належали, які раніше давали прибутки російським олігархам. Тепер їх націоналізували. І ось, чи уже оцей процес, коли абонементів перевели, власне, до «Нафтогазу», чи він завершився? Тому що от люди ходять, отримують платіжки, не знають, кому платити, не знають, на який рахунок, не завжди можуть розібратися із цією квитанцією. І навіть іноді складно це робити тим, хто оплачує онлайн через різні додатки, а не десь там окремо в касах, як можу це навіть, було давним-давно. Пане Олексію, вам дорозказати, тобто, ну, те, що вдалося побачити, частина людей, особливо старшого віку, вони не знають, що робити, бо їм кажуть в банку, от у вас автоматично була проплата, наприклад, за ці послуги, але зараз змінився розрахунковий рахунок, бо перереєстровують абонентів, і вони просто не розуміють, чи це пов'язано з цим, не з цим, але є трохи плутанини з переведенням. То вдалося вже всіх перереєструвати, чи вдасться, і що порекомендуєте, власне, споживачам простим, які, ну, не стежать сильно за такими процесами? Так, дуже дякую вам. Важливе питання. Я нагадую, що українські споживачі сплачують як за газ, так і за послугу розподілу газу. В цьому році активно триває процес інтеграції облгазів в групу «Нафтогаз». Цей процес буде повністю завершено до кінця цього року. Наразі більшість облгазів вже є в структурі «Нафтогазу». Що це дає насамперед? Це можливість підвищити надійність постачання і підвищити комфорт для наших споживачів. Насправді, в нас є сьогодні можливість надавати фактично, якщо не єдину платіжку, якщо не єдиний рахунок, то єдиний файл, який отримує споживач, там, де є і розподіл, і є об'єм, який був спожитий. Фактично, вже з жовтня ця послуга єдина, вона буде надаватися нашим споживачам. І до кінця року повністю це питання буде закрито. 26 облгазів інтегруються в групу «Нафтогаз», і ми системно і надійно будемо забезпечувати наших споживачів якісними енергоресурсами. Ну і можна на завершення розмови. Наші партнери не словом, а ділом показують, що довіряють нашим газосховищам, тому що зберігають свій газ. Є ще одна річ, це геологічна розвідка. В принципі, ми знаємо, що терени наші найбільш газові, це саме ці терени, там, де Сумщина, Полтавщина. А це там досить часто щось вибухає і прилітає. І ворог знає, що туди треба лупити. Наскільки там зараз безпеково можемо говорити про... Бо ви говорили, що ми закриваємо багато питань саме газом власного видобутку. Наскільки зараз безпекова складова для газового сектору, зокрема, на тих теренах Сумщини, Полтавщини? Ви знаєте, під час війни немає точки в країні, яка є абсолютно безпечною. В цьому відношенні, безумовно, такі ризики залишаються. Ми активно готуємось і готові до потенційних викликів, підвищуючи базовий захист, комплексний захист наших об'єктів. Ви праві, такі ситуації виникають, і вони гарантовано виникнуть і надалі. Тому ми готуємось, і наше завдання – забезпечити Україну власним газом, власного видобутку, і забезпечити цю зиму стабільним постачанням. Пане Олексію, дякуємо вам за розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що на наші запитання і на ваші запитання відповідав Олексій Чернишов, голова правління НАК «Нафтогаз України».